Сцена Хмельницької обласної філармонії знову перетворилась на майданчик захоплюючого дійства. До постановки «Украдене щастя» за одноіменною драмою Івана Франка до нового проєкту запрошені як артисти обласної філармонії, так і вокалісти зі Львова. Режисер-постановник Орест Пастух, котрий кілька років творчості присвятив Хмельницькому обласному театру імені Старицького, нині він працює в Івано-Франківську. Відрізнятися від усіх інших, напевно, постановок буде ця постановка все-таки тим, що я ж кажу, що вона трошки не в побутовому ключі. Оце, власне, весь секрет цієї роботи. Тут використано багато символів, метафор, які вже глядачу будуть наштовхувати глядача на роздуми, що справді відбувається між персонажами. Про що персонажі не договорюють, про що персонажі не доказують, не достраждають. Артисти вже мають досвід спільної роботи в опері «Назар Стодоля». Я справді дуже люблю «Украдене щастя» і особливо музику, яку написав Юлій Мейтус, його називають «Українським Пучині». Там така мелодика, збережені ті от гуцульські лейтмотиви, традиції національні. Прем'єра «Украдного щастя» на сцені Хмельницької обласної філармонії – це оригінальний сучасний погляд на українську класику і одна з яскравих імпрез нинішнього концертного сезону. Я думаю, що хмельницький глядач отримує море задоволення. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.